час подій на радіо 49 паралель. Найсвіжіші новини та коментарі. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Надія Литвинова та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Пауерліфтер з Рубіжного завоював 3 медалі на чемпіонаті Європи. На авторинку України назвали найпопулярнішу модель. Із музею у Ліоні вкрали коштовну корону вартістю понад мільйон доларів. Пауерліфтер з Луганщини взяв участь у чемпіонаті Європи, який проходив в Іспанії. Про це повідомляє прес-служба управління молоді та спорту Луганської облдержадміністрації. До складу національної збірної Луганської області увійшов рубіжанин Микола Баранік, майстер спорту України міжнародного класу. За результатами змагань у своїй віковій категорії спортсмен завоював 1 золоту та 2 срібні медалі. Кросовер Kia Sportage в черговий раз став найпопулярнішою машиною в Україні і довів своє звання народного автомобіля, передає CTV. Кросовер стає лідером вже протягом 6 місяців поспіль та є найпопулярнішим авто за результатами продажу у 2016 році. На Сумщині, в старовинному місті Кролевець, розташований унікальний природно-заповідний фонд України, в якому зараз зацвіла ніжним білорожевим кольором унікальна ботанічна пам'ятка природи – яблуня-колонія. Це диво представляє собою яблучний кущ, вік якого близько 200 років. Яблуня створює нові дерева гілками, що тягнуться до землі та приростають, після чого стають самостійними яблунями, які восени дають щедрі та соковиті плоди. Завдяки таким своїм винятковим особливостям, незвичайна яблуня увійшла в історію садівництва. У французькому місті Ліон з музею релігійного мистецтва вкрали корону 19 століття, оздоблену майже 2000 коштовних каменів та перлин, повідомляє керівництво музею. Вночі злодіям вдалося пробратися до музею і винести звідти один із головних експонатів. Корону створили в 1899 році. Її вартість оцінюють у понад мільйон доларів, але вкраденого злодіям не вистачило, тож вони прихопили з собою ще два експонати – обручку та чашу. Після інциденту музей зачинили на час розслідування. Його представник зазначили, що торік кожен камінь на короні внесли до каталогу. Саме це може полегшити пошук коштовностей. Легше тільки. О, брать, це ж уліки. Вони замишляють зловіще преступлення на кришею. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.